Дрібний державний чиновник, де ж мені переговорити таких досвідчених парламентарів? Тому, якщо ваша ласка, я би все ж таки повернувся там до 8-9 травня, а передовсім до того, як насправді відбулося примирення в Європі, а передовсім в Німеччині, раз вже ми покликаємося на її досвід. Всупереч декільком думкам, які тут прозвучали, німецький народ, по-перше, не одразу, а по-друге, аж зовсім не з власної волі переосмислив наслідки Другої світової війни. Коли в 18-му році Німеччина програла Першу світову, і німецький народ насправді залишили наодинці зі своїми проблемами, вони нічого не відрефлексували. Як сказав Т'єр, але з іншого приводу, нічого не зрозуміли, нічого не навчилися. І, власне, тоді хвиля реваншизму, прихід Гітлера, ті самі посередственності, що голосували за нього. Але коли в 45-му році Німеччина була розгромлена, то західний світ не повторив своєї помилки. І денацифікація – це передусім добре організоване насильство над німецькою психікою. Як би це дивно не звучало сьогодні. Це залучення німців, передусім цивільних, до розкопування масових захоронень. Це участь німців у руйнуванні залишків концентраційних таборів. Це масові демонстрації фільмів документальних про злочини нацистського режиму. І в результаті цієї дуже непростої, а місцями відверто брудної праці вдалося домогтися того, щоб німці переосмислили... Извините, що я вас перебиваю, Сергій, а якщо говорити примінительно к сьогоднішньому і завтрашньому дню України? А от тепер, якщо ми розібралися з тим, що без втручання держави, причому втручання на такому досить серйозному рівні, ми переходимо до того, що 24 роки в Україні цей процес відбувався самоплином насправді. І десь вдалося, передусім на Західній Україні, такого тактичного примирення досягти. Я неодноразово бачив, як хрести українським повстанцям межували зі знаками, з зіркою тим радянським воїнам, які загинули на Західній Україні. Ну, це, можливо, не в кожному регіоні України поки що, согласіться. Це було можливо. Я ще раз наголошую, що це було можливо лише на Західній Україні протягом останніх 20 років. Допоки держава не взяла цей процес в свої руки. Чотири закони з невідкладної декомунізації або закони чистого четверга, вони направлені передовсім і на те, щоб здобути на якомусь такому певному підґрунті подібного примирення і в центрі України. І фотографія двох ветеранів, ветерана УПА і ветерана Червоної армії, які потискають один одному руки, показує, що ми нарешті на 25-й рік вийшли на правильну дорогу. Без державного втручання і державного контролю це не відбулося би зарано.